Спроби прокласти стежину на більш строкатий та прибутковий російський ринок у нашої Ірини Білик простежувалися ще з часів знайомства чи то з коханцем, чи то з братом по розуму Сергієм Звєрєвим. Якщо позаминулого року вони ніби одружилися у спільному кліпі, то у минулому саме пісні Білик надихали Звєрєва на страждання на зйомках власних кліпів. Але найбільше надихнувся українською поп-дівою заповзятий та худкий Кіркоров, який спочатку переспівав пісню «Білий сніг», потім відзняв на неї кліп, а наприкінці року ще й отримав за неї золотий грамофон. Звісно, разом з Іриною. Свій перший грамофон Білик планувала віддати мамі. Спочатку я покажу мамі, тому що коли мене перший раз показували по телевізору, мама дуже довго плакала, вона думала, що це перший і останній раз. Король рімейків на цьому не зупинився. І вже наприкінці року кліпом на іншу пісню Білик «Мне не жаль тебя» прикрасив епізод народження своєї дитини. Хто зна, якщо Ірина Миколаївна не реалізує амбіції на російській сцені, як співачка, вона цілком може скласти конкуренцію тамтешнім поетам-піснярам. У березні у Білик відбувся великий сольний концерт. Порвали коктузі кепку, город Пів. На якому спецкор-шоумані Дмитро Коляденко несподівано здивував не лише нас, а й свою колишню пасію ось таким от вчинком. Діма Коляденко просто так, а душі тебе дарить. Золото, бриллианты. Золотое колечко с бриллиантами. Оно какое-то эксклюзивное, сильное. Боже, вот это настоящие мужчины. Ведут наши украинские настоящие передачи. Невже це був перший крок до примирення колишніх коханців? Весь рік стосунки цієї парочки залишалися таємницею. Та апогеєм флірту Коляденко-Білик стала четверта фабрика зірок на новому каналі. Потратила всі свої гроші, заработані на новому каналі. Но мне очень приятно. Я не нахожу слов, потому что я не ожидала. Блин, ну мы же прожили сколько лет. Ой, ну Димон, ну любит меня, ну что? Взагалі, четверта фабрика зірок, де артистка засідала у журі, відкрила нам нову Білик, а точніше 15 різних Білик, 15 прямих ефірів, 15 непередбачуваних образів. Кожного разу якісь несподіванки. Ви це вже неодноразово бачили, але давайте насолодимося знову. Космічне пространство передало мені інформацію. Не випадково Білик нещодавно запропонували роль у фільмі з символічною назвою «Богиня». Та Ірина відмовилася, угледівши у сценарії подібність з власною біографією. Обмежилася саундтреком до стрічки.